виявиться те, як що в мене є багато друзів. Подобається мені навчатися в цій школі. І я вибрала свої різні здібності. І я навчаюсь в цій школі, мені вона дуже подобається. І я її дуже люблю. За те, що вона красива, за те, що тут гарні класи, за те, що тут є такі працьовиті діти. Іноді таке буває, що у нас є працьовиті діти, вони дуже розумні. І я цю школу люблю. Найбільше мені подобається те, що тут дуже гарний в мене друг попався. Мені більше подобається, що тут є музичний клас. Я дуже люблю співати в гуртках. Тут полегшені завдання, вчителі добріші, дітей менше в класах. Якщо я роблю свою роботу, я допомагаю іншим. Я навчаюся в 6 класі, наш час урок трудового. Андрій у нас бригадир, він допомагає відставам, хто довго робить, то він допомагає, а Анатолій Андрійович об'ясняє тему і розповідає, як це правильно зробити, щоб ми розуміли і продовжувалися, щоб ми продовжували свою роботу, і тоді, коли виросте, ми мали і знаємо, чим нам тоді буде займатися. А тут мені в школі подобається, тому що в школі, як Андрій сказав, менше уроків, і тому ще в нас в класі менше, і в нас не так багато і уроків задають. Більше тут уроків в школі, у нас тут більше уроків йде в 9-8 класах. І з початку 7-го так починаються уроки. Полегшена програма, менше домашнє завдання, тут є більший шанс проявити себе. Вчителі добре, вони добре ставляться до нас, і ми ставимося добре до них. Я люблю за те, що вони теж добрі, вони мене вчать всьому. І я люблю за те, що вони самі найкращі, за те, що вони мені дуже подобаються. 20% інформації кожна дитина отримує за допомогою зору. Однак близько 14 тисяч дітей в Україні позбавлені цієї можливості повністю або ж частково. У Черкасах 191 дитина має проблеми із зором. Лише у 2015 році до офтальмолога звернулися 48 тисяч дітей, що складає близько 25% загального дитячого населення Черкаської області. Невтішні дані свідчать про те, що таким особливим дітям потрібне спеціальне навчання. Тому на сьогодні в Україні існує 30 шкіл, де навчається близько 5 тисяч дітей. Хоча загальна кількість дітей-інвалідів по зору – 11 тисяч. Для того, щоб не прогавити захворювання очей, батькам потрібно дітей вчасно водити до офтальмолога. Перший огляд офтальмолога повинен бути перші доби життя, коли ми можемо виявити грубі вади розвитку, це катаракта вроджена, це вроджена глаукома, а наступні огляди вони відповідають періодам розвитку дитини.
Це місяць, коли починає активно функціонувати сльозна залоза. В 3 місяці, коли у дитини з'являється фіксація погляду. В 6 місяців, коли в дитини з'являється бінокулярний зір, і лікар може оцінити, чи буде в дитини міопія, гіперметропія, астигматизм. І в рік, коли зорова система дитини майже сформована. Перед школою батьки повинні обов'язково пройти детальний огляд дитини у офтальмолога. Це визначення гостроти зору, визначення полей зору, визначення кольору сприйняття, визначення рефракції, визначення положення очей та огляд очного дна. Якщо в цьому віці виявляється патологія, яка несумісна з навчанням в загальноосвітній школі, таким дітям рекомендоване навчання в спеціальних школах для дітей з патологією органу зору. Сучасне суспільство не завжди готове сприймати дітей з особливими потребами. Поняття гуманізму та любові до ближнього зазнало деякого занепаду. Протягнути руки допомоги тим, хто потребує – це справжній подвиг. Щось сьогодні заважає нам сприймати унікальних людей на рівні з собою. Існує думка, що таким дітям краще жити в сім'ї. Безперечно, саме сім'я покликана стати осередком виховання, підбадьорення і натхнення для цих дітей. Однак не завжди виходить так, як правильно. Іноді буває, що благоустрій сім'ї порушений. І тоді дитині важко розвиватися, навчатися і стверджуватися як особистість в такому осередку. Часто мрії такої дитини звучать так. «Мені хотілося б, щоб у мене була достойна хата». Щоб мама дарувала нам любов, тепло, просто розповідала щось цікаве. Хотілося б більше не говорити з мамою про погане, щоб вона нас більше не залишала самих, щоб у мене був сильний, здоровий і любячий тато. Учениця санаторної школи-інтернат. Нам треба навчитися прийняти дитину такою людиною, якою вона є. І допомогти їй бути в гармонії зі світом. І от у своєму закладі ми намагаємося і батьків, і дітей навчитися сприймати світ дуже оптимістично. Ми ж не можемо домогтися, щоб кожна людина була такою, як нам хочеться. Тому ми маємо сприймати все так, яким воно є. А яким воно є, це значить, можуть бути і образи на людину. На державу, на цей світ. А це не є гармонія. Образа у християнському світі несе також біль, смуток і розруху. Тому ми вчимо своїх дітей любові, прощення. Прощення ближнім, собі, своїм батькам, долі. Дітям з особливими потребами необхідне специфічне навчання, щоб в майбутньому вони могли адаптуватися до соціального життя, бути корисними не лише для себе, але й для суспільства. Наше головне завдання і завдання всієї нашої школи – це забезпечити майбутнє наших дітей самим необхідним – соціально адаптуватися, приносити користь собі і людям. Черкаська спеціальна школа-інтернат – це куточок розвитку дитячого потенціалу. Тут навчаються діти, які здебільшого мають не одну, а декілька проблем зі здоров'ям. Коли я прийшла сюди і в мене було 3 дітей з дуже складними вадами зору, мені було надзвичайно важко. Важко переключитися з загальноосвітньої школи, надзвичайно. Але я зрозуміла, що ця робота надзвичайно важлива, тому що дітки з вадами зору – це чудові діти, але от вади зору заважають їм повноцінно сприймати світ. І вони мають деякі прогалини в своїх знаннях тільки завдяки тому, що зір їм цього не дозволяє. Тому, працюючи з ними, особливо на корекційних заняттях і на звичайних уроках теж, доводиться, по-перше, дуже ретельно готуватися, підбирати особливі методи для того, щоб дитина могла відчути, зрозуміти явище і предмет з усіх боків. Тому я стараюсь на корекційних заняттях використовувати всі види відчуттів. І тактильні відчуття, і слухові, і нюхові, і навіть смакові. Вади зору, вади мовлення, вони йдуть паралельно. Тому що, скажімо, це всі супутні соматичні захворювання. Зокрема, на уроках розвитку мовлення ми тренуємо свій артикуляційний апарат. Ми вимовляємо певні звуки, чистомовочки, скоромовочки. Ми будуємо речення за певними темами, потім складаємо з них складаємо тексти, граємо в різні мовні ігри. У спеціальній школі Світлана Чудова працює 8 років. Щоб стати вчителем для дітей з особливими потребами, жінка здобула 2-у вищу освіту.
радість від роботи отримаєш тоді, коли в тебе виходить щось, коли ти отримуєш задоволення від дитячих успіхів, від їхньої усмішки, від їхньої першої буковки, від їхньої першої цифри, від того, що вони говорять. У мене вийшло, Світлана Анатоліївна. У нашій школі головне завдання – це надавати корекційну допомогу таким діткам з особливими потребами, оскільки вони мають вади зору, але мають супутні соматичні захворювання. Тому спеціальна школа-інтернат якраз і повинна забезпечувати цим діткам психологічний комфорт і впевненість у собі у завтрашньому дні. Кожне заняття спрямоване на адаптацію дитини, розкриття її здібностей і таланту. Корекційні заняття з логопедом та психологом, уроки з розвитку мовлення, ритміки та соціально-побутового орієнтування гарно засвоюються школярами. Тут дітей навчають правильного ставлення до себе і оточуючих, застосовуючи психологічний прийом із дзеркальцем. Ну, це психологічний прийом. Мабуть, бачачи себе, вони можуть налаштуватися на роботу, бачачи свою усмішку або радість від того, що вони отримали. Найціннішим скарбом на планеті. То хто ж є найціннішим скарбом на планеті? Хором? Людина! А кого ви бачили тут? Перш за все, це научність, обов'язково, щоб вона була рельєфна або прикрашена, або з якимись випуклостями, щоб це сприймалося пальчиками. І якщо це об'ємне зображення буде занадто велике, вона його теж фрагментально сприймає. Тому дітям треба допомогти зрозуміти, відчути, сприйняти, тільки тоді вони можуть про щось говорити, тому що вони мають явища, деякі дуже викривлені від реальності. Вчителі вкладають душу і серце у школярів, щоб допомогти їм проявити себе з кращого боку. Але вони всі дуже талановиті, дуже всі розумні, одні співають, одні танцюють, одні дуже гарно малюють, одні ліплять. Їм треба допомогти розкрити свої таланти. Горить моє серце, його запалала гарячою скрапалкою жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому ж я страшного вогню не залю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені, дочі, не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чисте поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої. Однак навчати та виховувати дитину з особливими потребами у відриві від сім'ї дуже складно. Тому до шкільного життя дітей активно долучаються і батьки. Для цього в закладі організовані групові та індивідуальні зустрічі з соціальними педагогами. Через настановчі бесіди педагоги спонукають батьків бути активними учасниками життя їхніх дітей. Зосереджувати свою увагу не лише на лікуванні, але й допомогти їм розвиватися і утверджуватись як особистість. Батьки допомагають нам, скажімо, надолужувати те, що в дитини не виходить. Звісно, не всі батьки однаково працюють і співпрацюють з нами, але кожного дня і щоденно ми їх бачимо. У нас проходять індивідуальні бесіди, індивідуальна робота, батьківські збори, де подекуди навчаємо, подекуди допомагаємо. Але я думаю, що там, де є спільна співпраця батьків, усіх педагогів школи, буде і певний хороший результат. Тут створені всі умови для гармонійного розвитку дітей. Батьки й самі задоволені тим, що їх діти навчаються у стінах цього закладу. У мене син навчається в 3-му А-класі. Я задоволена школою. Тут виховані діти, виховують справжню інтелігенцію і дуже чемні. Кожну дитину знають від директора до наглядачів за дітками. Дуже гарне відношення. Дуже вдячна, що в нашому місті є така школа. Школа, яка, в якій навчаються дітки з вадами зору. І не тільки з вадами зору, ну, з певними там вадами. От, школа дуже добра, тут дуже-дуже добрі вчителі, кваліфіковані.
дуже багато тут гуртків, і дитина всесторонньо розвита тут. Дуже гарно, і вчителі дуже гарні. Я задоволений, тому що от задають про програму. Якщо там, допустимо, вона відстає, вони зі мною спілкуються, дзвонять і кажуть, там ми вдома беремо книжки і підтягуємо, стараємося навчитись. Дуже гарно, я не знаю, що передати зі словами, так дуже гарно. Відношення до дітей. Радий, що я віддав дитину в такі руки, в таку школу. Так, діти не просто вивчають математику, українську, англійську та інші предмети. Тут їх вчать правильних постулат життя, формують у них правильні цінності і принципи. Коли ми бачимо в дитячих очах вогник, а на губах посмішку, і говорять вони про те, що у них, у діток, все виходить, виходить. А для нас це найбільша радість для наших педагогів. Дружня атмосфера в класі, цікаві заняття та підтримка вчителів справляють гарне враження на вихованців закладу. Адже в ході навчання вони не лише засвоюють матеріал уроку, але й проявляють власні таланти. Найголовнішим для батьків в усі часи – бачити свою дитину здоровою, щасливою і успішною. І саме останнє – успіх багато в чому залежить від того, яку професійну стежку обере їхній нащадок, які вчителі та наставники будуть поруч, як вони зуміють змотивувати та зорієнтувати молоду людину на успішну реалізацію своєї мети. Найбільш вправний у цьому питанні на Черкащині відомий за межами регіону Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. І у його складі – навчально-науковий інститут педагогічної освіти, соціальної роботи та мистецтва. Окрім традиційних форм діяльності, тут широко застосовують різні новації в освітніх технологіях, як навчальному, науковому, так і у виховному процесах. Тому й студентське життя гармонійно насичене і допомагає установленню їх як особистостей. На цій посаді лише місяць, проте починаючи з першого курсу я долучалася до як наукової діяльності в стінах нашого університету, так і до дозвілля, до проведення дозвілля. Я задоволена навчанням, задоволена тим, що дають нам викладачі. Окрім того, позитивним є те, що ми маємо змогу брати участь в різноманітних заходах як в університеті, в інституті, так і за його межами. Студенти нашого інституту є досить мобільними, ми можемо презентувати, представляти свій інститут на всеукраїнському рівні, на обласному рівні. Викладацький склад – це лише підтримує та мотивує нас до цього. Як студентська рада ми також залучаємося до проведення наукових конференцій в стінах нашого інституту, різноманітних заходів, спрямованих на дозвілля студентів, на благодійність. Тому можу сказати, що в стінах нашого інституту студенти можуть розвиватися повністю, як в плані навчання, в плані науковому, так і особистісно та творчо. До речі, в інституті також дбають і про тісну співпрацю батьків студентів. Цього разу наша знімальна група мала можливість бути присутньою на батьківських зборах першокурсників. Директор інституту Тимофій Десятов представив керівництво підрозділу, ознайомив із кадровим потенціалом, потужнім професорсько-викладацьким складом, поінформував батьків про умови навчання, матеріально-технічну базу, сучасний підхід до освітнього процесу та оновлення змісту навчання. Ми змінюємо стандарти. Ми максимально взяли курс на практику орієнтований підхід організації навчального процесу, тобто навчити студентів не тільки отримувати знання, а і трансформувати ці знання в контексті майбутньої професійної діяльності. У цьому контексті ми організували спеціальні семінари, круглі столи. Ми запрошуємо до себе цікавих і відомих методистів, фахівців з інших регіонів, з Києва. Тобто все це дає нам можливість підвищувати кваліфікацію наших фахівців, відійти від традиційної, я би сказав, лекційної форми організації навчання, а
поступово переходити на прагматичний практико-орієнтований метод організації навчального процесу, що дає можливість нашим випускникам, як показує вже досвід, максимально стислі терміни адаптуватися на робочих місцях безпосередньо вже в навчальних закладах нашої області. Розкриваючи перед батьками студентів перспективи їхніх дітей, водночас ставиться акцент і на прозорій активній співпраці. Для цього студентська рада інституту виступила з пропозицією щодо створення батьківської ради, що без сумніву принесе користь навчально-виховному процесу. Також усі присутні мали можливість наочно пересвідчитись, в яких умовах навчаються їхні діти, поспілкуватися з кураторами, відвідати аудиторії. Кожної спеціальності, кожного напряму підготовки є своя специфіка. І ви подивитеся, що ми кожного року намагаємося створити аудиторію під якусь спеціальність, тематичну аудиторію, для того, щоб вона була методичною базою для тієї чи іншої спеціальності. Ініціатива та активність викладачів, обраний напрямок освітніх новацій, все це приваблює все більшу кількість бажаючих вчитися саме в цьому інституті. Підтвердженням слугують і відгуки батьків студентів. Це була наша мрія, моя мрія, мрія моєї доньки, тому що я теж є працівником дошкільної освіти, і моя дитина виросла в дошкільному закладі в моєму. Тому вона хотіла. І так як я бачила, як в неї співпраця з дітками виходить, як в неї все вдається. І тому ми хотіли дуже іменно попасти і в Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Це був у нас пріоритет номер один. І дякуючи Богу, і знання моєї дитини, ми сюди потрапили, ми навчаємось тут. Я бачу, що дитині подобається. Справляється вона із заданими тут. З навчанням і з навантаженням. І ми дуже-дуже задоволені, що ми тут є, ми тут знаходимося, ми вчимося. Вона мріяла все це ще з першого класу, щоб стати учителем перших-четвертих класів. Це їй була мрія. І я дуже задоволена цим. Я задоволена викладачами. Вони дуже, можна сказати, як приїжджає, розповідає, дуже такі люди чесні, добросовісні. Це найкращий інститут, я вважаю, в нашій області. Батьківське визнання як найкращого справді багато вартує. Це найвища оцінка для навчального закладу та викладацького колективу. Я в свій час закінчила цей навчальний заклад. Пройшло трошки більше, ніж 10 років. Я задоволена рівнем і якістю навчання, якістю знань, які на сьогодні дуже допомагають моїй роботі. Щодо моєї дитини, ми задоволені всім. І це один із найкращих навчальних закладів України. Щодо ставлення викладачів, то ви знаєте, я з легкою душею відпускаю свою дитину на навчання. Я знаю те, що вона буде досвідченим працівником, спеціалістом. Ну і сподіваюся на те, що ми обрали правильний напрямок. Вона навчається на першому курсі початкової освіти. Подобається те, що їй допомагають, коли в неї щось не виходить, вона звертається до педагогів. І вони входять в курсіла. Перша була проблема, це вона в мене йде початкова освіта і хореограф по спеціалізації, то в їх була трошки проблема, так як вони пішли навчатися у Черкащанку, колективний гурток, там вже йдуть професіонали, от дітки. Їм було трошки було важко, але вони вийшли з цього вихід, їхня куратор знайшла з цього вихід, і вони, в принципі, вже навчаються окремо. Їхня студентка, мабуть, я так розказувала моя дочка, що їхня студентка їх окремо навчає, щоб підтягти трошки, щоб вони пішли на той рівень іменно навчатися. Загалом, отримуючи фахові знання, навчаючись успішно, студенти мають широкі можливості і для подальшого перспективного працевлаштування. Наші випускники
як не дивно, всі працевлаштовуються. Навіть є запрошення з інших областей, Полтавська область, Вінницька область, райони цих областей звертаються до нас з метою, з проханням направити їм наших випускників. Ну, перш за все, ми затікали на працевлаштувати їх в наших черкаських навчальних закладах, дошкільних установах, початкових ланки наших школах. Це, що стосується суто педагогічної професії. Соціальні працівники в сфері соціальної. Тут дуже широкий діапазон, особливо зараз, це актуальна проблематика. Також наші фахівці, наші випускники працевлаштовуються, працюють. Навіть недавно в мене був на прийомі директор санаторію «Сосновий Бір», який просив спрямувати в їхній навчальний заклад наших випускників, щоб вони там працювали з категорією дітей, які в них навчаються і лікуються. Ось так усі разом – студенти, батьки, високопрофесійний колектив – працюють над тим, аби наша держава мала гідне, освічене та морально стійке майбутнє.